Нові горизонти львівського литовища. Тепер аеропорт почав здійснювати ще й вантажні перевезення. Наразі такі польоти відбуваються в тестовому режимі. Втім, згодом їх планують зробити регулярними. Перші рейси відбували за маршрутом Київ, Львів, Київ. Наступні польоти здійснили в напрямку Дніпра. У планах також сполучення з іншими містами-мільйонниками, наприклад, з Одесою Харковом. Цікавим є й те, що перевезення здійснюється повітряним судном, відомим завдяки лівреї, яку отримала під час зйомок в голівудському блокбастері на стримні зі Сільвестром Сталона та іншими зірками в головних ролях.